Ісмаїл Ганія готується до таїнства ісламської молитви. Пліч-опліч із політичним лідером Хамасу – група прихильників. Але це незвичайний намаз за всіма канонами Корану. На календарі 7 жовтня 2023 року Хамас вдерся до Ізраїлю. У прикордонних кібуцах терористи вирізають усіх, хто трапиться на очі. І цю криваву бійню Ганія відзначає молитвою. Ісмаїл Ганія – типовий керівник радикалів сектору Гази. Хоча в анклаві не бував уже майже 6 років. У 2019-му він покинув сектор та перебрався до Катару. Мав прибутковий бізнес, був мільйонером. Приїздив на килим до політичних лідерів Туреччини, Росії та Ірану. Саме в Тегерані його добровільне розкішне вигнання – і завершилось. Будинок Ісмаїла Ганії, голови політбюро Хамасу, зазнав атаки. Він та його охоронець були вбиті. Причини і масштаби цього інциденту з'ясовуються. Про результати буде повідомлено згодом. Ісмаїл Ганія прибув до Тегерану на запрошення новоспеченого президента Ірану. Масуд Пазашкіан офіційно перебрав на себе повноваження. Напередодні ватажок бойовиків зустрівся з верховним лідером Ірану та долучився до церемонії. З парламенту сигналізував журналістам. Як виявиться згодом, це були останні його прижиттєві кадри. Ісмаїл Ганія був напрочуд обережним. Навіть цю ніч відмовився провести у готелі, як йому радили іранські чиновники. Взамін обрав особисту резиденцію з посиленою охороною. Ми ліквідували Ісмаїла Ганію, і ми повинні ліквідувати всіх лідерів Хамасу і Хезболи, терористичних організацій, які холоднокровно вбивають мирних жителів. Загинув в Ірані прямісінько у столиці, до того ж одразу після президентської інавгурації. Знищення Ісмаїла Ганії – серйозний удар по авторитету Ірану. Але яке ж майбутнє для знекровленого Хамасу? Зовсім не страшно. Чого вони хочуть? У них є ще сотні чиновників Хамасу. У них є Сінвар Дейв, Хелед Машар. Їх безліч. Якщо гине один, за ним прийде ще мільйон. І в цьому головна проблема боротьби з терористами. Імена майже не мають значення. Чого не скажеш про структуру. Угруповання побудовані за принципом міфічної гідри. Відрубаєш одну голову, як на її місці вже відростають дві інші. Ізраїльці голови відтинає кілька десятків років. Однак рух лише міцніє, а гнів до Ізраїлю росте. Я була дуже зворушена, але й щаслива, що Бог створив наших ворогів такими дурними. Ми віримо у мучеників і з Божою допомогою, зі смертю таких людей, як Ганія, знищення Ізраїлю наближається з кожним днем. Про знищення Ізраїлю антисеміти мріють з моменту його створення. Але за три повномасштабні війни зробити цього мусульманам не вдалося. І значною мірою завдяки зовнішній допомозі. Ізраїль – головний регіональний союзник США. Нині відносини між Тель-Авівом та Вашингтоном на абсолютно неосяжному рівні. Якщо на Ізраїль нападуть, ми обов'язково допоможемо його захистити. Ми так же зробили в квітні. І можете не сумніватися, що повторимо це знову. Однак не хочемо, щоб до цього дійшло. Ми наполегливо працюємо, щоб знизити градус напруги та вирішити проблему дипломатичними засобами. Регіон справді на межі фатальної ескалації. Ситуація на кордоні між Ліваном та Ізраїлем у фокусі медіа. Винуватцем загострення стали угруповання Хезболла. У суботу бойовики з території Лівану завдали удару по селищу Маджель-Шамс, що на півночі підконтрольних Ізраїлю Голенських висот. Загинули 12 людей, переважно діти та підлітки з друзької общини. Я думаю, що всі ми дивимося на те, що відбувається на Близькому Сході, і хочемо побачити кінець катастрофи, яка там розгортається. Ми, безумовно, хочемо гарантувати, що ми не побачимо ескалації, бо наслідки цього були б фатальними. Але не Ганією єдиним. Минула ніч стала фатальною для ще одного терориста. У Лівані прицільна ракета перервала життя другого номера в ієрархії Хезболли. У Бейруті ліквідовано Фуада Шукра, праву руку лідера ліванських терористів Хасана Насралли. Ізраїль офіційно оголосив про успішну операцію. Антон Кучеренко, 5 канал. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами вже о 16:00.
Ми з вами однієї крові. Майже 3 мільйони підписників нашого Ютубу і в сотні разів більше глядачів. Срібна і золота кнопки – це ваша довіра. Підписуйтеся на Ютуб-канал «П'ятого». У нас з вами єдина реальність, одна земля і спільне бажання на всіх – перемогти ворога. Привіт, ну що, як ви там? Та норм, потихенько. Так нам нові танки дали, цілих 9 штук, прикинь. Зараз вмикай відеозв'язок, я тобі екскурсію проведу. Та приїзди, ми тут ще 2 тижні стоятимемо, я тебе покатаю. І не тільки на танку. Так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять. Ну да, студент, то мій позивний такий. Так, 9 там. Так, 9 та Грозівка, Грозівка, ось тут. Студент. Сьогодні ти не дотримуєшся інформаційної безпеки. Завтра до тебе завітають іскандери. Ворог чує. Пильнуй. Кощей безсмертний. Хто з нас не знає цього героя русських сказок? Шабля його не бере, вб'єш – поживає, і смерть його десь дуже далеко. І що цікаво, в українських казках такого персонажа немає. Тому його перекладають чи то як Кощей, чи то як Чахлик. Тож уявіть собі наше здивування, коли, працюючи над книжкою «Мальована історія незалежності України», ми раптом зустріли слово «Кощей» у наукових працях, які стосуються половців. Ну, хто такі половці, вам пояснювати, сподіваюся, не треба. Кожен, хто читав слово о полку Ігоревом, знає, що це вороги. Але і ворогів треба вивчати. І от, найавторитетніший спеціаліст із половців, професор Світлана Плітнюва, раптом у своїх книжках вживає слово «кощей», а поруч із ним «кошовий» в дужках, так би мовити, для пояснення. Тобто «кощей» і він таки «кошовий». Це синоніми. Що за дива? Як таке може бути? Усі ми знаємо, що кошовий – це козацький отаман, якого звуть батьком. А Кощій – ворог, злий чахлик, до того ще й безсмертний. Абсолютне добро і абсолютне зло не бувають синонімами. Вітаю, я брат Капранов. А це означає, що настав час розбиратися у нашому минулому, щоб спільно будувати майбутнє. Історія – це те, що ми отримали у спадок від предків, а значить, маємо передати нащадкам, аби вони розуміли, що українці роблять на цій землі, звідки вони, тобто ми, взялися і куди прямуємо. Тому через 1000 років історія давньої Русі є для нас такою важливою. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про половців, найближчих сусідів Русі, одвічних ворогів та грабіжників. Бо саме вони є першим джерелом плутанини між Кощеєм та Кошовим, між добром та злом. Поїхали. Що ми знаємо про половців? Що вони жили у степу, робили набіги на Русь, Київ палили, князя Ігоря ображали. І про це написано у видатній пам'ятці давньоруської літератури слово о полку Ігоревому.